Всім привіт! В цьому відео ми будемо порівнювати серію Fender Standard з серією Fender Player, яка прийшла їй на зміну. І грати ми будемо через цей чудовий Fender Bass Breaker 15, лімітовану версію, в якій встановлен спікер Celestion Creamback 65. Майте на увазі, що цей комбік також чекає на вас. Отже, тепер ви знаєте, яка різниця між Fender Standard та Fender Player. Залишайте коментарі під відео, нам дуже цікаво знати, що ви про них думаєте. І приходьте в магазин Musторг та спробуйте нову серію Fender Player самостійно. Також слідкуйте за нашими новинами, буде ще багато цікавого. До побачення!